Юра не знав, чи буде їхати він чи ні. Слава Укрзалізниці. Як же тебе не любити Київ і мій? Місто шостка. Птуша Птушкін. Тобі сюди. Який сюди? 2 жовтня 2021 року. Станція Волноваха. І ми... рушаємо в подорож. Сьогодні ми рушаємо на північ нашої країни, України. І будемо їхати відтіль на південь. Тиждень тому Юра не знав, чи буде їхати він чи ні, але завдяки Денису Обуховському і Андрію з Юлією Алтуніним, які в останній момент надали нам необхідну суму до нашої подорожі. І тепер Юра їде на всю подорож від півночі до півдня України. Та моя фінансова підтримка не міняється. Це будівельний магазин «Фактор» і інтернет-провайдер нашого міста «Дом Тілінет». Дякую, хлопці, Сергія Біченко та Олександр Бєдний за вашу фінансову підтримку. Підписуємося на каналчик, тому що подорож має бути цікавою. А чому цікавою? Тому що 2 жовтня і в Україні дуже похолодало. Вночі навіть заморозки, я такого не очікував. Або буде контент, або буде срака. Дивимось, поїхали! Ой, ви бачите, тут робить навіть ліхтарик. Що це за потяг? Маріуполь-Київ. А дев'ятка чи десятка? Або дев'ятка, або десятка. Плацкарт. Плацкарт. Бачите? Працює. Ух ти. Слава Укрзалізниці. А я вже скучив за Києвом, і у мене у голові, як же тебе не любити Київ і мій. А ще мені дуже подобається пісня, є такий гурт. Гурт «Грозовська бенд», «Місто на мільйон відсотків». На мільйон відсотків місто є моє. Доброго ранку, ми у Києві, це перша наша зупинка, за 2 години ми маємо відправитися далі на північ. А зараз 2 годинки, покажу товаришу трошечки Києва, а що я можу встигнути показати йому в Києві? Нічого, тільки станція метро Дніпро, ми подивимось краєвиди Дніпра і поїдемо назад зворотньо на вокзал і будемо рухатися на нашу північ. Дивимось далі, що у нас там трапиться у наших пригодах. Не у місто, де мій рідний дах. Києве, Києве мій. Серце моє, ти серце зігрій. Світ мій, ти завжди відчуєш, чуєш. Місто на мільйон відсотків, місто є моє. Місто на мільйон відсотків, місто є моє. Конотоп, і тут зовсім міняється ландшафт. Я вже потрохи так дивлюся у вікно і аналізую. Тут, мабуть, нам буде весело. Ну, за півгодини ми вже будемо у шостці. Заберемо наші транспортні засоби і будемо рушати. Ні, сьогодні ми ще не будемо рушати, сьогодні ми ще трошечки підзакупимося в магазині продуктами харчування, тому що ми взагалі нічого з собою не брали, і ми планували закупитися це у шостці. Тут дивишся, одні ліси, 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 ну, якесь поле є. Мабуть, нам тут буде весело. Місто шостка, нарешті ми дісталися до, можна так сказати, проміжної точки нашої подорожі. Але нам ще потрібно дістатися населеного пункту Грем'яч. Трошечки вже так зорієнтувалися у шостці. Вже знайшли готель. Готель «Твій дім», не реклама.
але ми туди заселилися. Був готель дешевший, але це на околицях міста, а ми вирішили, що ми завтра винаймаємо транспорт і, нарозпаковуючи наші велосипеди, які у нас в коробках, які знаходяться на Новій Пошті, ми завантажуємо це в автівку і їдемо до Грем'яча. І в Грем'ячі вже будемо розпаковувати наші речі, наші велосипеди, збиратися і рушати в подорож. Тому що стартова точка, вона все ж таки населений пункт Грем'яч. І по часу ми маємо зекономити, ну, від Шостки до Грем'яча 72 кілометри. Ну, це день. Це день, якщо великом крутить, це день. Ми запланували старт на завтра, 4 жовтня. І я думаю, що це оптимальний вихід, щоб ми дісталися до Грем'яча транспортом. 700 гривень коштує машина, 72 кілометри. Нормально чи не нормально? Я таксі взагалі не користуюся, навіть у нас дуже рідко. У нас до Маріуполя дороже. Йдемо на Нову Пошту, забираємо наші велики. Пішов. Ідемо закупатися на нашу подорож. Велики забрали. Чекаємо машинку, щоб закинуть їх в готель. Друг у мене заморився і вирішив нікуди не йти. А я ж не можу сидіти, за яка зараз година? Ну, майже 18-та, і поки ще день, можна піти подивитися трошечки, що ж собою уявляє місто Шостка. Хотілося дуже попасти на колишнє підприємство, де виготовляли фотоплівку для всього Радянського Союзу. Свєма, зараз так голосно це називається, технопарк. Але місцеві кажуть, що все воно там зруйноване, там тільки руїни. Але я не встигаю туди попасти, тому от я майже вийшов, мабуть, на центральну площу. Не можу сказати, що мені тут не подобається, або якось так він погано на мене впливає, але якось все одно немає відчуття господаря, як і у нас в місті, от немає відчуття господаря, що місто має розвиватися. Ну а як же ж без фотолокації? Зараз ми туди прямуємо. Ой, ну а тут мені більш подобається, там якось так було мрачнувато, не те, що мрачнувато, ну якось так, а там я бачу вдалині і фонтан є, і фотозона є, ну площа стара ще, що, мабуть, за часів Радянського Союзу зроблено, ну да, старенькі качельки, і плитка не оновлена, старенька плитка. У Шостці є музей Івана Микитовича Кожедуба. Це радянський ас, найрезультативніший за час Другої світової війни в усієї антигітлерівської коаліції. І саме тут, в селі Ображаївка, народився Іван Микитович Кожедуб. У Шостці він пішов в школу, ну а після став вже пілотом і став асом. Асом своєї справи і асом у прямому сенсі цього слова. Тоша Птушкін, тобі треба відвідати Шостку. У тебе ж є дрон Кожедуб. Ось тобі сюди. Темніє зараз рано і вже о пів на сьому, і трошечки сіріє на вулиці. Автівки вже їдуть з включеними фарами. Тут популярна така розвага, як мотокрос. Вже бачу другу автівку, яка їде з мотокросовим мотоциклом.
Ну, у нас справа не така дороговартіста. Ми, хоча тут порівняно, мабуть, добрий турінговий велик, він коштує, як, мабуть, найдешевший мотоцикл. Може і так. Ні, ну, найдорожчий турінговий велик, я знаю, він коштує 4 тисячі євро. Це що я знаю, хто знає, може, якісь дорожчі ще турінгові велики. Тому раджу вам прокоментувати це в коментарях. І не забуваємо про підписочку. О, отак от робити не треба. От я зараз би врізався у цю паночку і все. Відкіль вона взялася. Зато їди по тротуару. Не забуваємо про підписочку, про вподобаєчку і про коментарі. Коментуйте. Бо алгоритми YouTube, вони такі. Ну, від цього залежить просування мого каналу на YouTube. Якщо вам це цікаво, будь ласочка, коментуйте, підписуйтесь та вподобайте. Тут прямо мода їздити на великах по тротуарах. От їй незручно, і пішоходу незручно. Але ми приємося.